давайте поговоримо про хмари. Ні, не ці хмари, а ті, що за останні роки стали невід'ємною частиною бізнесу. Це хмарні сервіси, що надають можливість віддаленого доступу до даних, додатків, програм та документів в режимі 24/7. Вони працюють на віртуальних серверах, тож вам не потрібна власна дорога IT-інфраструктура. Натомість просто орендуйте необхідні вам віртуальні потужності. А як їх використовувати на практиці, спитаєте ви. Відповідаємо. Хмара для зберігання резервних копій. Зберігайте важливі дані у захищеному хмарному сховищі, де вони будуть шифруватися для додаткової безпеки. Хмара як резервна інфраструктура. У разі проблем з основною системою, хмара дозволяє швидко відновити роботу. Гібридна хмара для великих навантажень. Це поєднання локальної хмарної і публічної інфраструктури, що дозволяє бізнесу гнучко керувати сервісами, ефективно справлятися з піковими навантаженнями, тестувати програми, адаптовуватися до змін і самостійно обирати, де зберігати дані та які системи інтегрувати для спільної роботи. Хмара як додаткова IT-інфраструктура. Коли локальні ресурси не витримують навантажень, хмара стає їх віртуальним доповненням та дозволяє не зупиняти робочий процес та не купувати додаткове фізичне обладнання. Міграція у хмару. Перемістіть всі свої IT-ресурси в хмару, щоб зменшити витрати і забезпечити безперервний доступ до даних. Отож, економте бізнес-ресурси та не турбуйтесь про безпеку. Адже хмара забезпечує захист даних за допомогою штучного інтелекту. Зменшує витрати завдяки оплаті лише за використовувані ресурси. Гарантує надійне зберігання інформації. Надає віддалений доступ до робочих даних і забезпечує гнучкість та масштабованість бізнесу. Тому не літайте у хмарах, мігруйте у хмару. Детальніше за посиланням.